брати у священстві, дорогі сестри, дорогі хлопці і дівчата. Ви вже почули багато слів, і ще багато буде сказано. На цьому і полягає зустріч, щоб розмовляти між собою. Ми вчимося цього від Бога, який, стаючи посеред свого народу, керував до нього своє слово. Це завжди було слово вільності, а не поневолення, слово любові, а не ненависті. Таких слів в Біблії є багато. Можна наповнити ними все людське життя. На них можемо формувати нашу любов, пізнавати істину, яка веде до вільності. Ви розважаєте життєву поставу двох людей. Любов до Бога, яких виявилася спасенною для всього світу. Перша людина – Марія та її фіат. Друга – святий Йозеф і його мовчазна згода на Божу волю. Їхня любов звела дім для Божого Сина, дім для вплоченого Слова, дім для Слова вільності, якщо ми тільки увіруємо в Слово. Через те, що ми віримо в те, що Слово Боже не є лише історичним запасом, але є Словом життя, ми приймаємо його не як послання історії, але як заклик сучасності. Бог промовляє постійно, але чи ми чуємо його голос? Бруно Ферреро описав таку подію. Навколо головного вокзалу міста кожного дня і ночі збиралися бездомні, злодії і наркомани. Вони були нещасними і зв'яч'ям в очах. Довгі броди, тупий погляд, невпевнені рухи, обдерті й брудні. Більше ніж грошей, вони потребували слів розради. Та сьогодні ніхто не вміє дати таких речей. Посеред них відділявся один, брудний, з довгим, занедбаним волоссям, який кружляв серед інших жителів міста так, ніби мав свій особистий плід для порятунку. Коли життя здавалося бути трагічним, в хвилинах самотності і найчорнішого страху, цей молодий чоловік виймав з кишені зім'ятий і засмальцьований листок паперу і читав його. Потім він дуже старанно його складав і знову ховав до кишені. Часом його цілував і прикладав до серця або до чола. Прочитане раптово змінювало його настрій. Юнак, здавалося, ставав більш піднесеним, відважним і впевненим. Що було написано на цьому листку? Було там лише кілька слів. Малі двері завжди відкриті. Їх написав йому його батько. Це означало, що він прощений, що в кожній хвилині може повернутися додому. Однієї ночі так і сталося. Малі двері з боку саду були відкритими. Хлопець тихо зайшов по сходах і ліг у своє ліжко. Коли проснувся зранку біля ліжка, сидів батько. Вони обійнялися в мовчанні і подали собі руку. Так описав Бруно Ферреро історію, яку десь почув.
З неї можемо зробити два висновки. Одного разу любов між сином і батьком згасла. Їхні дороги розійшлися через вільний вибір сина. Він залишив батьківський дім. Вільність без любові зробила з нього безгадька. Другий висновок – це постава батька. Він приймає вільний вибір сина, але не пристає боротися за нього. Дає йому тих кілька слів на папері. Малі двері завжди відкриті. Це слова люблячого батька до сина. Слова, в яких немає гніву батька до загніваного сина. Щасливе закінчення цієї історії показує, яким важливим є слово. Слово в любові без гніву. Господь Бог дав нам досить великий збір листків, щоб ми не загубилися в житті. Дав 10 слів Божі заповіді, дав моральний закон, дав слова потіхи і молитви в псалмах, дав святого Павла і його повчання в посланні до римлян. Бог терпливості і утіхи, нехай дасть вам за прикладом Ісуса Христа, щоб ви між собою однаково думали, щоб однодушно одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Бог дав також багато інших листочків. Залишається відкритим питання. Чи ми читаємо їх? Чи вони становлять натхнення для нашого життя? Чи знаходимо кілька хвилин нашого часу, щоб прочитати хоча б кілька слів для підтримки надії посеред складних справ нашої дійсності. Бажаю вам ніколи не забувати голосу Бога. Його слово вчить любити у вільності, а не у поволенні людської опіні. Пресвята Діва Марія, приймаючи Божу волю, керувалася не людськими міркуваннями, а Божим голосом. Святий Йозеф на початку боявся за Марію, не хотів її ославити, але Бог скерував до нього слово, і він повірив тому слову. Вірте і довіряйте Божому слову так, як вони, так як Лот, Авраам, Ісаак, Яків, апостоли та багато інших. Вони, незважаючи на людську думку, повірили і перемогли. Нехай так буде і у вашому житті.